Скандал, який облетів усі інформагенці України та світу. 51 немовля від сурогатних матерів утримують у столичному готелі. Їх не можуть віддати батькам, по-перше, через карантин, а по-друге, через недосконалість законодавства. 7 іспанських пар вже звернулися до Європарламенту через те, що не можуть забрати з України новонароджених. До речі, це вже другий подібний скандал за останній місяць. То що сталося і що буде з малюками? Ксенія Барвіненко. Від їхнього плачу серце обливається кров'ю. Майже півсотні немовлят в одній кімнаті київського готелю чекають на своїх батьків. Усі народжені від сурогатних матерів. Їхні батьки – громадяни ледь не з усього світу – США, ЄС, Китай, але через карантин забрати немовлят додому не можуть, доглядає малечу персонал клініки сурогатного материнства. На відео немовлята заходяться від плачу. Працівники клініки розповідають, як доглядають малечу і чекають, коли діти опиняться поруч з люблячими батьками. Ролик розмістили лише на міжнародній версії сайту, але за добу відео розлетілося мережею і шокувало українців. Мені до болю шкода цих немовлят, покинуті без справжніх матерів. Ціль відео – запевнити покупців, що товар утримується на складі. Даруйте в готелі в належному стані. Україна стає країною-донором народження для іноземців дітей, долю яких вона не може проконтролювати. Це реакція омбудсмена з прав людини Людмили Денисової. Вона закликала удосконалити законодавство, пов'язане з сурогатним материнством, аби діти в Україні не ставали об'єктом торгівлі. Ми вже розповідали, що Україна перетворилася мало не на світовий інкубатор, бо ж у багатьох країнах сурогатне материнство або заборонене, як у Франції, або ж карається смертю, як у Китаї. То що таке сурогатне материнство в Україні? Торгівля людьми, комерційна експлуатація жінок чи світла місія, бодай і за гроші, подарувати чужим людям щастя батьківства? Йдемо дізнаватися до юристів. У нас уявлення все рівно мати, яка виносила і народила, це є, ну, там, матір'ю. І досить важко звикнути з тим, що ця людина просто надала послуги і ніякого відношення до цієї дитини немає. Ну, в Україні на сьогоднішній день там дуже ліберальне законодавство стосовно цього. І, ну, ми бачимо, до цього це призводить, але з одного боку це там виглядає погано для суспільства, що багато дітей в одному приміщенні. А з іншого боку, для когось це благо, оскільки батьки якісь можуть отримати дитину, яку вони так би не могли отримати. На подвір'ї клініки нас намагалися запевнити, що медзаклад зачинений. Утім, на рецепції люди. Та й вони в один голос говорять, керівництва на місці немає. На жаль, зараз представник від'їхав якраз туди, де знаходиться. Зрештою, ми натрапили на головного лікаря. Він сурогатне материнство називає виключно замінним і розповідає, як діти опинились в готелі. Для такої категорії осіб, як іноземні громадяни, які скористувались можливістю допоміжних репродуктивних технологій, для них в'їзд на сьогоднішній день заборонений. І процедура в'їзду на територію України дуже важка. Тому ті діти, які народились в період карантину, перебувають на сьогоднішній день на Україні без батьків. Там створені всі умови. Дітки під постійним наглядом. А ось і готель, в якому перебувають малюки. Напередодні сюди навідалися правозахисники, аби перевірити, як живуть немовлята. Тож і ми хочемо дізнатися, як почувається малеча. Та замість відповіді лише гуркіт металевих воріт, які перед нами закрили. Лише за 2 години, поки ми стовбичили біля затягнутого колючим дротом паркану готелю, до нас вийшов директор клініки. Розповідає, стали заручниками ситуації, коли без спецдозволу біологічні батьки з-за кордону не можуть потрапити до України. Американці, шведи, швейцарці, англічани, ірландці, Кіпр швидко написав просьби
за своих родителей впустить. Посольство Іспанії нам, наприклад, сказало, що нам вообще все равно. В офісі уповноваженого з прав людини вже розробили механізм, аби якнайшвидше об'єднати дітлахів з батьками. Загалом в Україні понад 100 дітей чекають в різних таких медичних центрах, репродуктивної медицини. А якщо буде продовжено карантин, на той прогноз, який дає в тому числі МОЗ України, то це може бути навіть не сотні дітей, а вже майже тисячі. Скільки ще діти пробудуть в готелі, невідомо. Через прогалини в законодавстві та карантинні обмеження це може затягнутися на місяці. Діти при живих батьках підростатимуть в готелі, як в сиротинці. Ксенія Барвіненко, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер».